Євгенія Погрібна, психолог служби порятунку, 29 років. І 4 з них Євгенія працює в рятувальному підрозділі Кропивницького, а нині регулярно проводить розвантажувальні тренінги для колег. Я намалював сонечко, радугу, дерева, хмаринки. І хотілося, щоб у нас було це завжди, щоб ми це бачили. І щоб наші діти це завжди бачили, і ми бачили те, що зараз твориться. Дерева, хмаринки і квіти на малюнку – насправді частина психологічних тестів, що показують, як почуваються рятувальники, працюючи у постійних стресових ситуаціях. Рятувальники попадають в такі ситуації, яким треба психологічне розвантаження і тренінги проводить. Вони бачать і смерті, і людей в розпачі, і пожежі, і різні ситуації. Після надзвичайної ситуації, якщо хлопці наші виїжджають, ми можемо прийти з ними, поспілкуватися, посидіти там. Я просто візьму декілька олівчиків. Давайте, хлопці, помалюємо. Я їм можу включити релаксаційну музику. Вони трошки побудуть в собі, відчують себе, вони виразять свій емоційний стан, той, який там знаходиться, назовні. Тоді я бачу, що з кимось мені потрібно поспілкуватися більш детально. Працює Євгенія на місці ворожих атак. Була вона в Кременчуці після влучання російської ракети в торговельний центр. Ці люди, вони не знали, де їхні рідні, де їхні близькі, і вони змушені були здавати ДНК. Найбільше, напевно, те, що мені запам'яталося, це те, що коли матір втратила свою дитину, і вона казала, що я не зможу, побачити цю дитину, не можу провести останню дорогу. З перших днів повномасштабного вторгнення Євгенія працювала з вимушеними переселенцями, які тікали від вибухів та обстрілів. Саме перші – це стан агресії, паніки, стресу. Хто з дітьми їхав, хто без чоловіків, де кого залишилися чоловіки. В місцях проживання лише дружини їхали, машини були заповнені дітьми і жінками. Саме найбільше, що мені запам'яталося, це те, що люди говорили, ось цю валізку влізло моє життя. Все моє життя протягом 30, 40, 50, навіть 60 років ми помістили ось сюди. Сама Євгенія інколи теж потребує психологічного розвантаження, і вона також звертається за допомогою. Особисто я ходжу до психолога, тому що в моїй діяльності, якби я не пропрацьовувала себе, то я не могла працювати з людьми. До кожної людини психолог шукає індивідуальний підхід, пояснює Євгенія, але є універсальні вправи, наприклад, як швидко подолати паніку. Таким командирським голосом і стверджувально: слухай мене або дивись на мене. Зараз вдихаємо і видихаємо. Ще раз. Або повернути до тями тих, хто, так би мовити, випав з реальності. З'являється нервове тремтіння. Що ви робите? Ви швидко її берете ось так під руки, ось так робите замочок, прокидаєте на себе і струшуєте цю людину. Ще можна взяти, якщо вона труситься, кричить, плаче, запитати дозволу, можна я візьму твою руку? Людина каже, так. Ви починаєте натискати дуже сильно на пальці. Це називається тепінг. Це дуже така швидка вправа, але вона є дієвою. Для допомоги людям психолог має цілий набір засобів. У нас є ось такі різного характеру м'ячики, це антистреси, ми даємо в людині, можемо її ручки обійняти. У нас є така ковдра, тому що якщо, навіть незважаючи на пору року, що людині головне, щоб її окутали, це не так, як тепло ми випромінюємо, а безпека. І найголовніше, нині нам усім треба бути уважними до свого ментального здоров'я, радить Євгенія. Ми всі є вражені війною, кожен в своєму якомусь напрямку. Це саме найперше, це харчування збалансоване. Сон, він є обов'язковим для нас. Турбота, найперше, це про себе. Тому що, якщо ви не будете задоволені, ви не будете в ресурсі,
ви не будете натхнені, ви не будете корисні нікому. А ще кожного дня треба знаходити час для себе. Задовільняли себе такими маленькими речами. Взяти чашку кави і вийти на вулицю 10 хвилин, посидіти, подивитися, не знаю, на природу, на оточуючих, на людей, на дітей. Приділити час своїм близьким. І якщо є потреба поговорити зараз, то не відкладати це на завтра. З вірою перемоги з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».